Понад 15 мільярдів гривень завдано збитків через засмічення ґрунтів, 160 мільйонів – через шкоду атмосферному повітрю та більше мільйона – в воді. Такі наслідки екології Запорізької області нанесли 2 роки повномасштабного вторгнення, каже начальник Державної екоінспекції Південного округу Олег Богдан. Ми тільки прораховуємо збитки, далі ми направляємо цю інформацію до правоохоронних органів, потім вже Україна вже буде звертатися, щоб відшкодувати ці збитки. За словами доцента кафедри екологічної та цивільної безпеки Максима Сороки, попри ситуацію в країні, якість повітря в області покращилась, особливо в 2022 році. Зараз, за результатами 2023 року, ми бачимо, що відбувається відновлення промисловості частково, і з'явилися ці періоди несприятливих метеоумов і несприятливої якості повітря. Проте загалом якість повітря покращилася. Єдиний аспект – активний обстріл Запоріжжя і околиць. Виникають пожежі, і ми маємо наслідки локальних забруднень атмосферного повітря. Проте це є локальним і тимчасовим явищем. З водою ситуація гірша, особливо після руйнації Каховської ГЕС, каже головний спеціаліст відділу іхтіології рибпатруля Максим Бронзюк. Адже тепер рівень води в акваторії річки Дніпро постійно змінюється, і це негативно впливає на рибу. В першу чергу знижується імунітет риби, в другу чергу значно погіршується кормова база, тобто рибі попросту менше є чим харчуватися. І по-третє, значно уражені основні нерестовища. Станом на 2022 рік складають близько 100 тисяч тонн водних біоресурсів. Але це досить попередні дані, тому що неоцінена ситуація далі вже у сірій зоні та на непідконтрольній території. Втім, Максим Сорока зазначає, нині йде відновлення та перезапуск малих річок, що в майбутньому призведе до створення зелених зон. Раніше як населення сприймало ту саму Московку? Ну як? Як якусь стічну канаву, яка камушом заросла і непонятно що, і туди потрібно, як то кажуть, ходити і залишати сміття. Проте саме ці території і водоохоронні зони можуть стати зеленими парками. Максим Сорока каже, такі зелені зони в майбутньому будуть необхідні, адже через бойові дії вже було втрачено понад 40% лісосмуг. Втім, найбільша проблема – це засмічення територій, адже кількість утворених відходів через руйнації за ці 2 роки перевищує кількість побутового сміття за останні 10 років. Проблема захоронення відходів, вона стає все актуальнішою. У нас є цілі населені міста, які повністю, прямо містами, селища, верніше, міста, селища, які всі перетворилися на купу відходів руйнації. І тут є неочевидний наслідок, з яким ми стикнемося. Всі ж розуміють, що для відновлення потрібно буде використати нові природні ресурси. Також через витоки ракетного палива та нафтопродуктів відбувається і засмічення ґрунтів, каже Максим Сорока. Це забруднення фіксується для того, щоб локально потім оцінювати і щось продумувати от саме на цих територіях. Роблять і міжнародні, і наші національні, і державні, і окремі університети проводять ці дослідження, щоб зафіксувати, де саме є ці точки. Єлизавета Баздарєва, Данило Войтовський, Суспільне новини з Запоріжжя.